почнемо з чогось стабільного, класичного і не менш приємного. Кожних 24 години ми про це вам повідомляємо завдяки Генштабу Збройних сил України і, звісно, нашим оборонцям. Будемо говорити про втрати нашого ворога станом на цей ранок. Отож, плюс 720 окупантів їдуть додому у поліетиленових кульках, бо їх вбили за останню добу. Також наші знищили ще плюс 5 танків, плюс 8 бойових бронемашин за добу, що минає, плюс 2 артилерійські системи знищили, плюс 2 реактивні системи залпового вогню. Дуже хороші результати. Кількість засобів протиповітряної оборони залишається незмінною. Рашисти намагаються їх ховати. Також є ситуація із літаками-гелікоптерами. Не часто їх піднімають, бо їх можуть збити. На автотехніки і цистерн плюс 4 одиниці, спеціальної техніки незмінна кількість, але плюс 2 безпілотні літальні апарати маємо станом на зараз. Ну і варто пам'ятати, що рідко, коли змінюється кількість кораблів-катерів, але цього ранку Сили оборони зробили нам приємну несподіванку, приємний сюрприз. Плюс 1 у статистиці, будемо чекати на деталі. Що ж, давайте станом на понеділок 23 січня, 334 день війни, коротко оглянемо карту бойових дій. Вам Андрій Дроза вже розповідав частинку Запорізького фронту. Ми більше розкажемо про схід і північний схід наших боїв і захисту території від окупанта. Що ж, давайте перейдемо, коротко оглянемо карту. Почнемо з північного сходу. Традиційно це Куп'янсько-Лиманський напрямок. Ось, бачите, взагалі свинок дуже багато. Це є так, Deep State демонструє і показує, де ворог має скупчення сили. Як передає Генштаб, наш зараз йдуть позиційні бої в районі Новоселівське. Ось ви бачите, так, це є траса між Куп'янськом і Сватове. І наші сили тут просуваються в напрямку населеного пункту Куземівка, аби далі йти південніше Кривошиївка і в напрямку аж до Креміної. Запеклі бої тривають і в районі населеного пункту Площанка. Ось ви бачите, це вже ближче до безпосереднього до Креміної. І також ми маємо намір, наші збройні сили, рухатися в напрямку від Площанки, нижче до Червонопопівки, Житлівки і аж до Креміної.